Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Ми знову у студії і ми покажемо вам сьогодні рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Кожен з нас хоча б декілька разів протягом свого життя стикався з головним болем. Деяка група людей страждає на нього періодично, а у іншої групи людей він практично є постійним супутником протягом усього життя. Іноді він починається з стресу, перевтоми, різкого фізичного навантаження. А у декого він з'являється прямо вранці після пробудження. Про головний біль, що він за собою веде і як його лікувати, про це нам розповість гість у нашій студії, кандидат медичних наук, лікар-невролог Володимир Мостовий. Вітаємо вас. Дякую, добрий день. Добрий день, шановні подоляни нашого славного Подільського краю. Ось почався Новий рік, і ми, в принципі, продовжуємо цикл передач, які були започатковані вже декілька років. І ось зараз почався Новий рік півня нашої, кажуть, гарної української птиці, яка піднімає кожним раном своїм голосом приємним і підбадьорює нас всіх. І хотілося б, щоб це підбадьорення було супроводжувалося тим, щоб головні болі не турбували наших громадян. Але оскільки це досить складна тема, адже існує біля 400 видів головного болю, і не всі вони такі безпроблемні, як це здається. Ось на цю тему дуже коротко я постараюсь дати відповіді в сьогоднішній телепередачі на початку цього нового року, року півня. Володимире Сергійовичу, то все-таки які є види головного болю? Значить, в принципі, розрізняються два типи головних болів. Це первинні головні болі, до яких відноситься мігрень, там кластерний головний біль, пароксизмальна гемікаранія, головний біль на фоні нервових перенапружень. Але особливу увагу заслуговують вторинні головні болі, тобто головні болі як прояви якогось захворювання, які супроводжують якесь захворювання. Ось я приведу, наприклад, конкретний приклад із своєї практики буквально місячної давності. Коротенько, і ви запам'ятаєте те, що я сказав, бо воно має принципове значення. Звернулась до мене мама з дочкою, що зранку позвонила, що в неї є щось тиск падає і болить голова. Коли я її тільки побачив, звернув увагу, дивився на бліда. Якось нахилилась до мами на праве плече, як та пташка, і притихла. При огляді і при розпитуванні вияснилось, що появилося два дні насморк, а за насморком пішла якась температура, а день назад появилися сильні головні білі, а перед цій, а в ніч, коли вона, перед цим, а в ніч, перед цим, як вона приїхала, появилися вже розпираючі головні болі, двічі появилася блювота. Дівчинка стала ще більш блідішою. А про що це говорить? А це говорить про те, що появилися, послідуючи звичайним оглядом моїм, це появилися признаки, які наводили на думку, що це є менінгіт. А менінгіт – це серйозно. Терміново вона була відправлена в інфекційну лікарню. Я перезвонив, пам'ятаю, через приблизно десь на протязі години. Зразу госпіталізовано в реанімаційне відділення, інтенсивна терапія. Ну, як кажуть, слава Богу, що помаленьку, вже на другий день їй стало краще, і вона виздоровила. Але менінгіт – це страшно. Це несе за собою, не хочу казати. Ви сказали про види, які є головного болю. Які серед них, які є саме більш небезпечні і до чого вони призводять? Ось, наприклад, на одному я вже зупинився. Привожу другий приклад коротенький. Буквально тиждень назад чоловік дзвонить до мене і просить, каже, що у жінки щось не така головна біль, щось їде так. Коли при огляді зразу оказалося, що жінка каже, ви знаєте, болить голова, але раніше скакав тиск, але зараз піднімається. Але я рано встала і тримаюся лівою рукою за стінкою, щоб йти по квартирі. Мене несе в сторону. І ось поява
ще симптоматики на фоні головного болю і послідуючий огляд, ну, на жаль, діагностований був інсульт. В неї було головокружіння, в неї було оніміння лиця, яке вона навіть не відчувала. В неї навіть з'явилися другі симптоми, ну, які принципово значення не мають, це чисто професійні. Але я говорю, що подивилася, ну, що з'явилася у жінки новий тип головної болі. Вона каже, мене якось не так ця голова болить. А поява чогось нового, якогось нового характеру головного болю в поєднанні з другими признаками, це вже зовсім інший діагноз. Інсульт – страшний діагноз. Адже ви знаєте, що смертність при інсульті дуже велика. Цього не можна допускати. Тобто, якщо ви побачили, що щось не так проти того, що колись навіть як було, криз кризу різниця. До речі, криз – це теж відноситься до порушень мозково-кругового обігу. Адже треба пам'ятати, що в нормальних умовах, коли піднімається тиск, то організм здатен відрегулювати тиск кровопостачання головного мозку, коли тиск до 180 мм верхній ртутного стовпчика. Якщо ж він пішов більше 180, уже головний мозок не регулює цей тиск, і за цим може бути катастрофа ішемічний або, швидше всього, геморагічний інсульт. А це уже несе загрозу життю. І тут ще є один нюанс. Чим швидше буде діагностовано, чим швидше буде доставлено в стаціонар. Адже зараз існують нові методи лікування інсультів з допомогою актилізів внутрішньо-кровяного, коли, наприклад, ті самі тромби розчиняються. Людина здорова. Сучасне життя і стрес іноді супроводжуються головним болем. Про це у нашому сюжеті. Термін «мігрень» запропонував ще Великий Гіппократ у 5 столітті до нашої ери. Щоправда, у ті далекі часи причина головного болю не була достатньо вивчена. Отож, мігренью називали всі напади болю, які періодично виникали в одній половині голови. Люди, котрі полюбляють екстремальні види спорту, живуть у постійних стресах, чварах, виплескують на інших негативні емоції, мають знати, що після такої бурі, коли в організм потрапляє надмірна кількість адреналіну, настає період виснаження і дефіциту, тому головний біль – неодмінний супутник кризових ситуацій. Спеціалісти кажуть, мігрень найчастіше переслідує нас через нудьгу. Лежачи на дивані, швидше заробити болячку, аніж гуляючи на свіжому повітрі або коли займаєтесь цікавою справою. Чимало пацієнтів скаржаться на те, що страх і самотність прискорюють напади головного болю. Послідовники Гіппократа уже описали багато різних видів мігрені, що лікуються по-своєму. Проте є застереження – недуга досить складна і потребує не лише ґрунтовних медичних знань, а й сучасних методик досліджень, зокрема стану судин, мозку, внутрішньочерепного тиску. Як зарадити собі, коли медична поміч ще далеко, а ви вже відчуваєте наближення хвороби? Насамперед, не чекайте, доки біль посилиться. Випийте чашку міцного солодкого чаю з будь-якими солодощами. Значна кількість глюкози, що вкрай необхідна головного мозку у стані гіпоксії, може зупинити напад. Хоча, безумовно, ми можемо впливати не на всі фактори ризику. Якщо мігрень застала зненацька і, як мовиться, не в тому місці, найкращий вихід – це усамітнитись у темній кімнаті. Відгородіть себе від різких звуків і запахів. Постарайтеся заснути. Глибокий сон – найкращі ліки від головного болю. Діти, які страждають від головного болю, також дуже чутливі до багатьох запахів, зокрема цигарок, парів бензину, фарб, парфумів, одеколону, ароматичних речовин, що додаються до миючих засобів. Агресивне середовище проживання, штучна їжа і чого гріха таїти, безпечність та байдуже ставлення до власного здоров'я і самопочуття не роблять людей здоровішими. І розплачується наша голова. У давнину наші предки, не маючи ефективних ліків, сповна використовували простий і доступний метод – теплу грілку до ніг. І не вони одні. У багатьох азійських країнах подібна процедура стала національною традицією. Англійські ескулапи ще понад 3 століття тому рятували хворих масажем голови.
Мігрень жартома називають хворобою-барометром. Помічено, що люди з таким діагнозом можуть передбачати погоду. Їх ранковий головний біль – 100% гарантія блакитного неба і сонячного дня після тижня дощів. Ви розказали нам про інсульт. При яких ще захворюваннях виникає головний біль? Ну, я сказав, що, вже, що головний біль виникає при дуже багатьох, але саме те, чого ми повинні боятися після того, що я вже розказав, це черепно-мозкові травми. Адже людина впала, да, заболіла голова. Що, як людина, як правильно спасається? Ну, випила обезболюючи, полежала, трошки стало краще. Але треба не забувати, що часто буває, що цей обезболюючий препарат приводить до того, що спочатку стає краще, і так називаємо, і наступає світлий проміжок захворювання. Тобто ніби краще, ніби все поправляється. Але після цього проходить півдня, може доба, наступає дальніше прогресування ускладнення, людина тратить свідомість, внаслідок того, що появляється велика гематома, тобто крововилив в головному мозку, це вже непотрібна, невідкладна нейрохірургічна допомога. Але мова йде про що? Є вже давно відпрацьовані стандарти. Якщо отримав травму, має дивитись і невролог, і дивитись травматолог. У нас в травмпункті це все міські лікарні. Прекрасно все здійснюється, тому, щоб не пропустити, бо з практики я бачив, що ходили деякі пацієнти з переломом черепа і навіть до місяця з тріщиною черепа. І приходилось бачити навіть з невеликими гематомами, які теж, ну, вже пройшло тиждень, два-три, поступово наростала головний біль. Такі речі не можна пропускати. Якщо є травма голови, мають дивитися профільні спеціалісти. То для цього потрібно все-таки людині не займатися самолікуванням, а звернутися в медичний заклад. Не займатися лікуванням, має дивитися, звичайно, профільні спеціалісти. На це є травмпункт, на це є методи обстеження, там, починаючи від рентгена, є огляд невролога, є другі методи для того, щоб уточнити, чи є ще пошкодження самого головного мозку чи ні, щоб попередити на ранніх стадіях важкі ускладнення, тому що ті самі, не дай Бог, гематоми закінчуються в великому проценті випадків, ну, не дуже добре. От так я би м'яко би сказав. Багато хто з нас при наявності головного болю виставляє собі діагноз мігрень. Розкажіть детально, що це за хворювання, як воно проявляється і подальшому? Ну, знаєте, в Хмельницькому, якщо проїхати тролейбусом, то є декілька діагнозів. Там мігрень, вегетативна дистонія, гіпертонія, ще таке є слово НЦД. І так далі. Ну, а що таке все-таки мігрень? Це мігрень – це, по-перше, хронічне захворювання з такими пароксизматичними, різкими головними болями, переважно в одній половині голови. Більше які локалізуються в області очниці, в області скроні, може навіть і потилиці. Правда, бувають деколи випадки, що головний біль може бути і з двох сторін. Але треба пам'ятати один нюанс. І ви теж це запам'ятаєте. Як правило, мігренозні головні болі – це головні болі, які тривають, ну, до доби. Ну, в принципі, рахується, що максимум не повинно бути більше 72 годин головний біль. Якщо головний біль триває більше 72 годин, потрібен огляд профільного спеціаліста. Я маю на увазі невролога. Чому? Чому? Щоб за банальним приступом мігрені не пропустити знову щось друге ускладнення, а ускладнення теж бувають при мігрені. Адже буває, що при мігрені знаходять при відповідному обстеженні аневризми судин головного мозку. Аневризми мають властивість, не дай Бог, розриватися, а це вже відповідне ускладнення, а це вже нейрохірургічне втручання. Тобто, якщо бачите щось не так, треба звертатись до відповідного лікаря. Все ж таки, як ви діагностуєте мігрень? Діагностика мігрені, вона більше все-таки, як кажуть, точно це, як кажуть, робота невролога. Але людина може запідозрити собі мігрень коли? От є таких три признаки. Якщо почала боліти голова, так як я сказав, і на фоні головної болі появилася нудота, появилася блювота. Раз.
Якщо на фоні головної болі вмішає світло, шум, телевізор, два. І якщо третє, ось ця головна, оцей головний біль не дає можливості працювати, це вже 90% готового діагнозу мігрені. Тобто вже підозра на 90% вже діагностована людиною, яка вже думає, що може, має право думати, що це у неї вже мігрень. Останніх 10% диференціальної діагностики – це вже проблема лікаря-невролога. А при мігрені, крім головного болю, є ще якісь симптоми загальні? При мігрені можуть бути і другі симптоми. Наприклад, бувають випадки, що перед самим приступом мігрені є так називаємо аура. Кажуть, що появляється якась важкість в голові, появляється якесь мількання мушок перед очима, появляється якийсь шум в голові. Навіть деколи буває, що частково буде навіть якесь невелике оніміння, яке потім проходить. Але я хочу сказати слідуюче. Якщо у людини в перший раз діагностований мігрень, є стандарти надання допомоги, то ця людина потребує проведення спеціальних методів обстеження, одним з яких є магніторезонансний томограф. Я хотів би ще сказати декілька слів. У нас в місті є багато комп'ютерних томографів, магніторезонансних томографів. Це висококласні і гарні методи. Але треба, щоб профільний лікар, в даному випадку невролог, вибирав, який для кожного пацієнта краще підходить. В даному випадку, в одних випадках буває, що це краще робити магніторезонансний томограф, в других випадках краще робити комп'ютерний томограф, бо часто приходять, я зробила оце. А чого ви зробили оце? Ну, там є реклама висить. Ось я так і зробила. Тобто треба підбирати те, що найкраще підходить до кожного пацієнта. Тобто не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря, де він надасть відповідне лікування. Надасть лікування. Тому що часто я кажу, а звідки ви це знали? А я прочитала в інтернеті. Інтернет – це ще не все. Існує думка, що саме провокує головний біль – це нестача певних мікроелементів в організмі. Про це у нашому сюжеті. Експерти відзначають, дієта надто впливає на виникнення гострих нападів мігрені. Зокрема, люди, в організмі яких бракує вітаміну В12 та фолієвої кислоти, надто дратівливі і неуважні. Вони легко впадають у різні стресові ситуації. Важливо також знати, що аспірин, яким пацієнти намагаються порятуватися від головного болю, навпаки, знижує рівень вітаміну В12 та фолієвої кислоти. Але поповнити їх запаси допоможе шпинат. На згадану кислоту багаті броколі, спаржа, авокадо, буряк, морква та гарбуз, а в курячих яйцях із надлишком міститься вітамін В12. Лікарі радять також відрегулювати вміст міді та заліза. Тому у раціон подолян, які потерпають від мігрени, варто внести такі продукти, як квасоля, горіхи, листя салату, насіння соняшнику, кунжут, печінку, морську капусту. Свіжі овочі та злакові багаті на вітамін В6, що відіграє важливу роль у роботі мозку, нервової системи, запобіганні серцево-судинних недуг. Яйця, морепродукти, молочні вироби містять необхідну дозу вітаміну D. Зазвичай його виробляє наш організм під впливом сонячних променів. Але взимку цей вітамін можна отримати лише з їжі. Повноцінне харчування можна доповнити заняттями спортом, прогулянками на свіжому повітрі та ароматерапією. Ви сказали, що на мігрень страждає більша кількість жінок. Чому це саме так? Ну, це пов'язано з особливістю гормонального статусу жінки. І це перше, і друге, з цим генетичним кодом, який частіше передається по спадковості жінкам. Ось дві основних таких, два пункти. І треба пам'ятати, що і багато продуктів
Деякі саме кажуть, що якщо вживати певну кількість деяких продуктів, також може виникати біль. Чи це насправді так? Дійсно, насправді так. Є певний перелік продуктів, які провокують появу сміженозного... Розкажіть про це детально нашим телеглядачам. Так, це дуже цікаво. Я навіть постараюсь розказати те, можливо, дещо навіть хтось не знає. Ну, в першу чергу. Червоні вина – раз. Плавлені сири – два. Цитрусові. Маринований оселедець. Навіть якщо згадаєте старі деякі препарати, на той самий резерпін, який вже зараз давно не використовується, на дехто ще в селі його любить випити, його вже давно майже немає, теж він деколи раніше визивав. І ось саме частіше нітропрепарати. Ось той самий нітрогліцерин пацієнти пам'ятають, якщо схватило серце, випили нітроцерин, навіть потім скарги на велику головну біль. Але ось в попередньому сюжеті, коли була попередня передача, показували колбасу. Так от ви ніколи не задумалися, а чому вона червона? Так от вона іменно червона тому, що в процесі виготовлення, так, це дозволено законодавством, так, воно є, але додають препарати, які подібні до нітросполук. Тобто це нітросполука. І виходить, що якщо людина, любитель червоних колбас, весь час їх почастіше вживає, то організм починає привикати до цієї нітросполуки. І якщо, не дай Бог, потім схвачує серце, то вже так ефективно на нітрогліцерин, як препарат, вже серце не реагує розширенням таким судини. Воно сприймає той самий нітрогліцерин, як, вибачте, нітрат в колбасі. Так що треба все в міру використовувати. Друге питання ми задали за жінок. Так. Контрацептиви, які використовують зараз дуже часто, дають появу мігренозного болю. Деякі також ще гормональні препарати, які назначаються, да, вони потрібні для призначення акушер-гінекологами. Да, воно дійсності так, потреба враховувати, що і вирішувати друге питання, але вони теж мають побічну дію, бо часто визивають головні болі, і жінки часто на це відмічають. Звичайно, після того, якщо ти їх вже розпитуєш, а ви якісь препарати приймаєте, да, звичайно. Ну, тоді вже разом з гінекологом приходиться акушер-гінекологом знаходити компромісний варіант, і щоб голова не боліла, і щоб проблема по гінекології також була вирішена. І яке все-таки лікування головного болю? Значить, лікування головного болю, якщо це стосується, наприклад, я так розумію, що ви маєте на увазі відносно мігрені. Бо тому що так. Розказати за всі види, це їх 400 вид, кожен вид головного болю має свій підхід. Наприклад, якщо головний біль виник, є такий, наприклад, головний біль напруги, це головний біль внаслідок нервових перевантажень, нервових перегрузок. Там, звичайно, йдуть певні схеми заспокійливих препаратів. Чому? Тому що люба перегрузка хронічна виникає, визиває тривогу, а тривога – це складова депресії. Тому навіть приходиться... Тобто потрібно спочатку вилічити причину, знати причину, наслідком якої є головний біль. А якщо це стосується мігрені, то є препарати, які використовуються безпосередньо для того, щоб купувати приступ. Тобто от почала боліти, треба спасатися вже. Але пацієнти, пам'ятайте всі, будь ласка, зразу. І, як кажуть, назавжди. Що... Чим раніше ви приймете той чи інший препарат, який призначив лікар для того, щоб купувати головний біль, тим краще буде ефект. Якщо вже головний біль набрав обертів і досяг максимуму, практично вони діють всі, ну, скажу чесно, погано. Це раз. Друге. Є профілактичні препарати, які використовуються, щоб не виникав головний біль. Але я в своїх призначеннях ніколи не призначаю обезболюючі, тому що якщо ти пишеш чисто обезболюючі препарати, то ти не знаєш, чи є ефект по суті, чи ти просто притушив цей головний біль. Тобто треба зробити так, щоб в принципі цей головний біль не виникав, щоб не було цього поводу, основи
для його появи. От коли не буде основи його поводу для появи, не буде головного болю. І останнє, щоб я сказав, є так називаємо абузусна головна біль, абузусний головний біль. Це внаслідок повсякденного приймання обезболюючих препаратів, які само призначають пацієнти, приводить до того, що на другий день ще людина нічого не прийняла, проснулась, а їй болить голова. Тому, що організм уже привик до того, що йому мають дати на другий день цей самий препарат, він його вимагає, а вимагає через головний біль. Ми вам дякуємо за такі гарні поради, шановні телеглядачі. Не займайтеся самолікуванням, при виникненні тих чи інших проблем зі здоров'ям звертайтеся до фахівців, які вам допоможуть вилікувати певну недугу. До побачення, на все добре. Щастя вам і здоров'я.